Ви слухаєте Радіо Лада, радіо подкарпатських русинов. Як співають духовні напеви русини Сербії, автономної воєводини, виходці із Карпатської Руси. Яка у них інтересна історія і то, що вони сохранили, присокотили, як зіницю ока.
Ви слухали другу передачу, як співають духовні напеви русини Сербії, автономної воєводини, виходці із Карпатської Руси. Яка у них інтересна історія, і то, що вони сохранили, присокотили, як зіницю ока. Най Бог поможе їм і дальше, як і всім русинам, сокотити своє, і Бога благодарити, і сокотити отот язик, котрий ти дала мамка, як акцентував професор Іван Туряниця, що вопрос національності рішається просто. Хто твоя мамка? Аж мамка русинка, ти єсь русин. Ти єсь русин. Ви слухаєте Радіо Лада в програмі «Возрождение». Ви слухаєте Радіо Лада, радіо подкарпатських русинов, Радіо Лада. Радіо Лада.